Жіноча збірна України з фехтування на шаблях стала переможцем командного турніру на Олімпійських іграх 2024 в Парижі. Про це інформує Суспільне спорт у фіналі. Українська команда здолала команду південної Кореї з рахунком 45-42. Це третя медаль України на Олімпіаді 2024 Та друга у фехтуванні і перша золота Україну на літній Олімпіаді. Представляють 140 атлетів, які виступають у 23 видах спорту порту. Ігри в Парижі триватимуть до 11 серпня.